Покрива
острі наліри, а на траву лишні колбасні. Ніщо скрила, чорні крила, замість тему. Ми все вчились, так? Кожен день на кущах не вмінюється. Ніщо скрила, чорні крила, замість тему. Зибрали всі дороги, і поля, і мерили. А місце буде видати, що ти зробиш до хати. Я вже відповісно, що ти будеш дати. Не турбуйтеся, сніжинки, я вам радо допоможу. Гляньте, освітлю я маю, всі шляхи позамітаю. Брами всі повідчиняю, цілу плаху в небо скину. І високо я полежу. Вийде місяць поза хмар, ясно витягне ліхтар. Нового року всі шляхи поосяваю. Всім привіт, мої гарненькі, я і місяць молоденький, з вами новий рік зустрічаю, я вам завжди допомагаю. Я сідаю на хатинки і заглядаю в шибки, є в мене ще сестриці мої, вірні помічниці. Я річ новорічна, найкраща у році, мені підкоряються інші жіночі. Чи є ще у році миліша година, як ніч новорічна, зібреться родина. А сестріньки мої, ясненькі і зорі, усім вам бажаю щасливої долі. Подивіться, вже на небі зірочка веде, і своїми скрами цаємо всіх нас веселять. Ми зірки ясні, чисті, злетіли на землю з високості, подивитись, як на Україні чекають новорічні гості. Люба зірочко, сестричко, ніч сьогодні чарівниця, нам сьогодні спатоньки зовсім не годиться. Поспішає рік новий в український славний край, він несе нам мир і волю, незалежність, кращу долю. Я вмію сказати найкраще бажання, дивися у день, коли зірка летить. Я вмію сказати найкраще бажання і мрію зісниться в казку цю мить. Я в ніч новорічну освічу дорогу, і сріблом засяє вечірній сніжок. А ще новий рік приведу до порога, і щастя йому покладу у мішок. Не пристається роботи, зірки рахувати, особливо вночі, коли хочеться спати. А коли в небі зірка невідомо засяє, я не тільки про сон, геть усе забуваю. А сьогодні разом з вами новий рік зустрічаю. А от і ні, свята не буде, бо я злий лихий,
веселощі не для мене. Я всіх вас зачарую, поглядом загіпнотизую. Гу наганяю, чарувати заставляю. Часом ти не заблудився, глянь, я линка висока, і наряд тонка, настрій на святковий, вигляд маєшся чудово, хоч і свято зіпсувати. Тоді буде тебе на колу, я не стану чокувати, просто виключу вікно, щоб тебе взяли облогу. Гей, швиденько, кіт в чоботи, і ковбой, і мушкетер, швидше, швидше, не паліться, за слово ще я разом візьміться. Ось і ми, хто тут чаклує, і з кістками щось мудрує, бачу, свято заважає. Ну, ми, що ти побажаєш? Хочеш багу, я дістану і повчу цього нахабу. Я тобі допоможу, зброю раді стану, і цей потінеться лихо. Вітром здує, разом з ним і лихо згине. Я великий фантазер, навіть злющі люди вже у смертельному двобої не розправився зі мною. Завжди в русі і в роботі знаменитий кіт чуботі. Кажуть, що під Новий рік все, що нам бажається, ще задумав ще торік, все збивається. Аж як вам відомо, можу побажати, щоб мишкою стати. Мур, мур, мурок. Ой, ці чоловіки, їм подювати. Я ж можу інший варіант запропонувати. Це лихий, бо він самотній. Нас же так багато, запросімо його на наше свято. Щоб не думав чаклувати, пропоную разом з нами пісню заспівати. Thank you.
диво, що так чисто і красиво. Я вітаю вас, малята, і дівчата, і хлоп'ята. Я знайомий вам давно, бо знімався я в кіно. Маю друзів я багато, ви знаєте, малята. Артемон, П'єра, Мальвіна. Ну, а звусіть... Буратіно! Правильно відповів ви. Можете радіти, буду з вами танцювати і співати. Just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. On Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young. Oh,
Сьогодні в мене іменина, і вже отримав я із рання від багатьох дітей вітання. Хай всюди музика лунає, радіє весь наш клас. Ялинка барвами заграє для всіх дорослих і малят, щоб були в нашій оселі і щасливі, і веселі, щоб співалися пісні в новорічні світлі дні. Вже прийшов до нас смугастий рік новий. Він завжди приходить вчасно, діловий. Це зубати, волохати тигриня буде гарно захищати вас щодня. Принесе дарунків добрий, повний міг щастя, радості, здоров'я для усіх, усіх. Тигра в кожен дім зайде і вдачу всім нам принесе. Бажаю, щоб ти всіх здивував, яскраві емоції подивував. Сію, вію, посіваю, з новим роком нас питаю. Сію вам жити, щоб добре вам жити. Сію вам просто, щоб не тішити носа. Сію вам пшеницю яру, щоб горе не знали. Сійся, родися, жито. Пшениця всяка пашниця, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам жилося, як той рік, щоб коноплі росли до стелі, а льон по коліну, щоб у вас ніколи нічого не боліло. Небо сніг летить, як вата. Білі шапці наша хата. Вітер за вікном заводить. В хаті кожну ангелик приходить. Я ангелочок ще маленький, і криця моя біленька. На землі сьогодні спуститься до вас, здійснити всі мрії цей час. Я краще всім помахаю, здоров'я багато вам побажаю. Коли ж я лівим раз махну, здоров'я, щастя принесу, криця вимахатиме без зупини, чи не ображу жодної людини. Здійсню я всі бажання, прийміть мої найщиріші вітання. Ну і на кінець прийміть привітання від нашого президента. Любі друзі, в цьому році, що минає, ми подолали багато радісних і хороших подій. Ходили на екскурсії, підросли, помудрішали. На нашому шляху зустрілися нові друзі, нові перспективи, приходи. Хай весело світить нарядна ялинка, хай сміх і пісні звучать без зупинки. Хай буде радісним цей рік для всіх малих і всіх старих, для українського народу, для цілого мого краю, миру і добра бажаю. Щоб вам весело жилось, щоб все краще ми збулось, щоб радість до хати лише запросили, горі й біда від вас утікали, невдачі й прикрощі дім обидали. З новим роком, з новим щастям та Різдвом Христовим! Добре, лише нам
закінчилось наше свято. Бажаю вам в новому році щастя, здоров'я, здійснення всіх ваших мрій.